У Дніпрі відремонтують музеї. На це виділять 20 мільйонів із бюджету області. Про це стало відомо на зустрічі науковців із головою облради. Говорили також і про розвиток музейної справи. У планах оновити матеріально-технічну базу, залучати цифрові технології та збільшити кількість відвідувачів. Привнести відкритість в эту всю деятельность, сфокусировать ее, а потом результаты этой деятельности имплементировать в образовательные проекты. У нас еще сотни миллионов тратится на образование, но это все разорвано. Ничего отсюда, с вашей деятельности, не идет туда.